Моє вітання. Інструмент, яким ми можемо підсвітити або засліпити та дезорієнтувати супротивника, це не та річ, на якій можна економити. І це до мене дійшло, коли я кілька разів придбав відвертий мотлох, який прослужив мені один чи два рази. Останній раз без фізичного впливу просто розвалився в руках, і зібрати цей шедевр ілюмінації було вже нереально. У цьому відео ми познайомимось з одним з найбільших виробників освітлювального обладнання високої якості у Європі – Мактронік. Історія компанії – це понад півстоліття та більше ніж 500 моделей ліхтарів на будь-який смак та завдання. Зустрічайте! Тактичний ліхтар Мактронік T-Force HP 1800 люменів. До слова, StrikeShop є офіційним представником Мактронік в Україні. Розпакування приємно дивує. Якщо можна так говорити, то це all-inclusive. Усе, що необхідно для повноцінної роботи, включає ця коробочка. Перелік, як на мене, немалий. Окремо це все буде коштувати більше, ніж комплектом. Кріплення під рейку різ. Виносна кнопка вимикача з 4 місцями для натискання. 3 світлофільтри – червоний, зелений та синій. USB-кабель для зарядки з магнітним конектором. Та кілька кріплень. Ремінь на руку, металеві кільці для закріплення, наприклад, за карабін на спорядженні. Сам ліхтар виготовлено з міцного авіаційного алюмінію і нанесено захисне анодоване покриття, що в комплексі захищає від корозії. Має високу механічну міцність, тобто прослужить вам довго. Кріплення на різ рейку, як на мене, не зовсім зручне, бо зняти сам ліхтар з нього швидко не вийде. Але з іншого боку, після встановлення він не відпаде. Для встановлення або зняття буде потрібен шестигранник. Світлофільтри. Світло, зосереджене у певній частині спектру, менше сліпить. Крім того, різний колір по-різному пробиває туман. Та й взагалі застосування у фільтрів різні. Деякі для краси одягають. Менше з тим, червоний, до прикладу, дає достатнє світло для того, щоб ви могли роздивитись, що на вашому шляху. Добре підходить для читання карти навігації, бо не порушує нічного бачення і може використовуватись як світловий сигнал. Якщо ми говоримо про випадок використання на грі, то накинувши на себе плащ-намет, пончо чи будь-що, що мінімізує вихід світла назовні, ми ледь підсвічуємо карту, не видаючи себе. Зір людини майже в сотню разів більш чутливий до зеленої та синьо-зеленої кольорної гами, ніж до інших кольорів, тому слабкий зелений чи синій промінь у сутінках допомагає краще орієнтуватися. Зелене світло виглядає яскравіше вночі, але не змушує очі перебудовуватись при включенні ліхтаря. Багато мисливців вважають, що саме зелений не розлякує тварин у лісі. Великою перевагою є спосіб зарядки ліхтаря. Перебуваючи у поході, на бойовому завданні чи будь-де, ви можете спокійно зарядити від павербанка чи автомобільної зарядки, просто встромивши у USB. У комплекті йде акумулятор 18650, який забезпечує роботу ліхтаря від 60 секунд при максимальній яскравості 1800 люмен до 17 годин у мінімальному режимі. Усього передбачено 4 рівні потужності і 2 додаткові – стробоскоп та світлячок. Ефективна дальність освітлення 320 метрів. Виріб сертифіковано за стандартом IPX8, тобто занурювати у воду на глибину 1 метра і більше, і при цьому ліхтар буде ефективно працювати. А до 2 метрів – це його ударостійкість. Враховуючи вищі перераховані характеристики, його вже обрали військові, правоохоронці, рятувальники по всьому світу, бо він добре підходить для виконання найскладніших задач, з якими вони стикаються. Сподіваюсь, цей огляд був тобі корисним. Якщо так, не соромся, став вподобайку. Коментуй та ділись власним досвідом. І не забудь натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Підписуйся на наші сторінки в соцмережах, Instagram, Facebook та Telegram канал. А поки, ready for strike!